всіх, хто до нас приєднався. Ви дивитесь новини у студії Богдана Сарабун. Станом на 7 годину ранку за добу в Тернополі народилося 9 дітей. В обласному перинатальному центрі матері й дитини, що у центрі міста, народилося 5 дівчат і 4 хлопчики. Про це нам повідомила черговий акушер Оксана Острожинська. За добу в області медики 459 разів виїжджали на виклики. У Тернополі за добу швидку викликали 166 разів. 28 людей госпіталізували. За цю ніч у місті було 72 виклики, 10 людей госпіталізували. В основному люди скаржилися на проблеми зі шлунком, холецистит та гіпертонію. Про це нам повідомила старший лікар екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Тернополя Стефанія Душак. Парафіяни у селі Кордишів Бучацького району готуються перейти з російської церкви до Православної церкви України. Рішення про перехід вони прийняли на зборах громади. Про це нам сьогодні розповів архієпископ Тернопільський і Кременецький Православної церкви України Нестор. Також на Тернопільщині до Православної церкви України перейшли дві парафіяльні громади села Трибухівці Бучацького району. В Бучацькому районі село Трибухівці, там було дві громади російської церкви, і в обох громадах вже були збори, і громада Благовіщення Пресвятої Богородиці в тому раді вирішила приєднатися до помісної української церкви, і громада Успіння Пресвятої Богородиці спочатку переважна більшість людей прийняла рішення, там декілька людей підтримали все-таки те, щоб залишитися в російській церкві, але станом на неділю, 6 січня, там вже вся громада молилася разом і було тільки одне богослужіння української церкви. Були збори в Шумському районі село Кордишів, де громада на зборах прийняла рішення про перехід до української церкви, але просто поки що ще по технічних обставинах ще це прохання не було мені передано. Сьогодні о 17 годині в Українському домі «Перемога» у Тернополі відбудеться пластове свято «Різдвяна свічечка». Про це повідомив прес-секретар станиці Тернопіль Дмитро Дем'яненко. Сьогодні сотня пластунів покажуть 9 українських різдвяних віншувань – це колядки та вертепи. Також водитимуть маланку. Під час заходу обиратимуть кращі вертепи, акторів і актрис, які у них зіграли, костюми та страви. Почнеться дійство запаленням Вифлеємського вогню. Відкритий для всіх містян захід під назвою «Різдвяна свічечка». Метою цього заходу є показати українські різдвяні традиції, як вони відбуваються, як їх святкують. Під час цього заходу наші пластуни покажуть близько 9 різних вертепів, меланок, засівань, вінчувань. Також у нас буде виступати гурт «The Bugs and Bunny», який продемонструє свої різдвяні пісеньки. Дуже особливо буде вертеп 58-го куреня, оскільки 58-й курінь в пласті, курінь – це є вгадування людей за певними вподобаннями. Вони є пісенним куренем, тобто вони займаються піснями, вони співають, вони дуже гарно співають, і їхній вертеп буде наповнений дуже багатьма різними цікавими колядками, які ми майже ніколи не чуємо або взагалі не чули. Також буде досить цікава меланка від хлопчачого куреня під числом 77. Вони її покажуть в призмі сучасного світу, в призмі відносин України і Європи, України і Росії. Ми ще запрошуємо всіх містян нашого міста розділити з нами святкування Великого свята Різдва Христового. Зазначу, Різдвяна свічечка – це традиційна пластова акція, що була започаткована у діаспорі у 1950 році, каже Дмитро Дем'яненко. У Тернополі 11-й рік поспіль 9 січня пластуни проводять сімейне свято «Різдвяна свічечка». І на завершення випуску про погодні умови на Тернопільщині у найближчі дні розповість синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська. 9 січня Тернопільщина перебуватиме під впливом антициклону. Тому 9 січня істотних опадів ми не очікуємо. На дорогах збережеться ожеметиця. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Температурні показники вночі коливатимуться від 12 до 17 градусів морозу. Дні будуть в межах 3-8 градусів морозу. Це вся інформація на цю годину. Побачимось о 8:30.